Тетяна Овчиннікова. Стук-стук. Початок 2000-х. «Аню, тебе до телефону!» – гукає мене бабуся. Мені 15, і про мобільні ми тоді чули лише з телевізора. Початок 2000-х, коли ми щойно відійшли від розмов про всесвітній комп'ютерний збій, не те, щоб мене це якось обходило, бо до мого першого ПК ще понад 5 років. Коли я виходжу зі своєї кімнати до передпокою, де стоїть телефон, бабуся грайливо підморгує й одними губами шепоче: «Хлопець». Я скидаю брови у здивуванні, бо навіть уявити не можу, хто мені телефонує. Хтось з однокласників? Напевно, бо більше нікому. Я не надто популярна серед хлоп'ячого колективу. Чомусь всі вважають мене пихатою та зазрозумілою, хоч насправді це далеко не так. Я просто боюся спілкуватися з хлопцями. Боюся сказати якусь нісенітницю, через яку мене повважають якоюсь не такою, тому й намагаюся відмовчуватися. Збоку це, напевно, і здається пихою. Я навіть чула, як один хлопець казав: «Та до неї на кривій козі не під'їдеш», хоча ніхто навіть не пробував під'їжджати. «Так», – говорю в слухавку. Звідти лунає стукіт. А в мене шкіра вкривається сиротами, а по спині тече холодний піт. Невже то знову він? Він з'явився, може, тижнів зо 2 тому, чи то я тоді його запримітила. Задзеленчав телефон, я була найближче, тому взялася відповідати. «Алло?» У слухавці лунала тиша. «Алло», – повторила я, – «вас не чутно». Стало чутно. На тому кінці дроту почулося шарудіння і постукування, але я списала те все на радіоперешкоди, які час від часу траплялися при тодішньому зв'язку. «Алло, якщо ви мене чуєте, перетелефонуйте ще раз». І поклала слухавку назад. Далеко не відходила і недаремно. Телефон озвався дзенькотом за якусь хвилину. «Так», – зробила нову спробу я. І знову зі слухавки лунало лише шарудіння і незрозумілий стукіт. «Та що ж таке?» – вигукнула майже обурено. «Я нічого не чую». На моє сердите бурмотіння з вітальні виглянула бабуся. «Що таке, Аню?» Я переповіла їй, що відбувається, і передала слухавку зі словами: «На, послухай». Бабуся перехопила слухавку та ще не встигла донести її до вуха, як звідтіля пролунали гудки. На тому кінці розірвали зв'язок. На якийсь час телефон затих. Ми з бабусею подивилися одну на одну, віддзеркалено знизали плечима та розійшлися по своїх кутках. Далі я з подружкою побігла на двір, тож не знаю, чи дзвінки повторювалися. Наступного дня все повторюється. Знову дзвінок, знову незрозумілий шурхіт і стукіт. Знову я кидаю слухавку. І так кілька днів поспіль. Причому списати це все на несправності з телефоном я не можу, бо інші дзвінки, як від моїх подруг, так і до мами з бабусею проходять, навіть міжміські. Зв'язок чіткий і без перешкод, ба більше ні мама, ні бабуся не чують жодного постукування. Вони постійно натрапляють на своїх чи моїх знайомих, таланить лише мені. Хоча й телефонує цей невідомий лише після школи та ніколи увечері, коли стомлена мама, яка тягне на собі всю сім'ю, приходить додому. Та й увечері я в основному на гульках, мені не до того, щоб відстежувати телефон. Хоча бабуся одного разу казала, що кинула слухавку, та чи стосується це незрозумілого шурхіту, я не знаю. Черговий день, червень на дворі, я готуюся до випускних іспитів з 9 класу, серйозно готуюся, адже я заучка ще та. І мені потрібні мінімум 10 у свідоцтві. І тут, у тиші пустої квартири, бабуся з подружками охороняють лавку біля під'їзду. Дзеленчить телефон. Трохи сердита, бо мене відривають від повторення косинусів та тангенсів, я підношу слухавку до вуха і майже, бо я вихована дівчинка, гарчу. «Так». Зі слухавки лунає давно знайоме постукування та шурхіт. «Та хай тобі грець! Та скільки можна?» – вибухаю я. «Якщо це якийсь жарт, то це зовсім не смішно». З телефону лунає 2 чітких постукування. Стук-стук. Що за... Я завмираю, не донісши слухавки до важеля.
З голови вилітає усіляка алгебра та геометрія. Там взагалі, здається, поселяються протяги, які видувають будь-які думки. Дослухаюся, проте жоден звук не доноситься до мого вуха. Та що в біса відбувається? Стук. Здуріти можна. Я не розумію. Розгублено промовляю я в нікуди. Стук. Це що, такий спосіб спілкування? Тицяю я пальцем в небо, бо уявлення не маю, що можуть означати подібні стуки. Хоча усвідомлення того, що вони таки щось означають, все ж приходить. Стук. І це означає так? Стук. Просто чудово. Я що, спілкуюся з дятлом? Стук-стук. А це має означати ні. Мені вже потроху стає весело. Стук. Отже, один раз це так, а 2 рази це ні, правильно? Стук. Капець. Стук. Ти теж погоджуєшся? Я вже відверто сміюся над цією ідіотською ситуацією. Та ніде правди діти, і зацікавлююся теж. Стук. Але чому ти не говориш? Стук, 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 стук. Так, точно, на це питання не можна дати відповідь так чи ні. Добре, розберімося. Ти не можеш говорити. Припускаю, очевидне. Стук, стук. Тобто можеш? Стук. Тоді чому обрав такий спосіб спілкування? Зі слухавки знову лунає какофонія незрозумілих звуків. Так, питання знову неправильне, але мене вже цікавить інше. А ти хлопець чи дівчина? І знову торохкотіння, яке аж впивається у барабанну перетинку. Та зрозуміла я. Добре, ти дівчина? Стук-стук. Тобто хлопець. Стук. І чому ти сюди телефонуєш? Стук, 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 стук. Та що ж таке? Припини торохтіти, інакше я кину слухавку. Стук-стук. Тобто ти не хочеш, щоб я так робила? Стук. А що ж ти від мене хочеш? Цього разу на неправильне запитання у слухавці лунає тиша. Ну, так хоч легше. Я так розумію, ти хочеш поспілкуватися? Стук. Зі мною? Стук. Чи будь-з ким підійде? Стук-стук. Я тебе знаю? Чомусь виникає думка, що це хтось з однокласників вирішив познущатися, хоча я ніколи не була предметом насмішок у класі. Просто стояла особняком, не надто бажала брати участь у їхніх забавах, вони просто були мені нецікаві. Хоча, навіть якби це були давно знайомі мені хулігани, вони навряд чи призналися б. Стук-стук. Ну, власне, про що їй кажу. Мої думки перескакують на інше. Чи, може, ти хочеш зі мною познайомитися? Ми з подружкою часто так робили. Набирали невідому композицію цифр, але з початковим кодом нашого міста. І телефонували. Жартували, намагалися познайомитися, діставали людей загалом. Аж поки не нарвалися на автовизначник номера, після чого я отримала прочуханки від мами і такі забавки припинилися. Стук. Добре, знати б ще навіщо? Аж тут лунає новий стук, тепер у вхідні двері. То подружка не змогла до мене додзвонитися, тож зайшла додому, щоб витягнути мене на прогулянку. Я швидко прощаюся невідомо з ким та біжу на двір. Наступного дня після школи я вже сама огинаюся довкола телефона у сподіванні отримати дзвінок. І він не змушує довго на себе чекати. Алло. Стук. Ага, це ти? Привіт. Мені ще цікаво, що ж буде далі, тому я починаю допит. Ти мене знаєш у реальному житті? Стук. Але я тебе ні? Стук. Ти мій ровесник? Стук. Стук. Що це означає? Так чи все ж ні? Ти не знаєш? Стук-стук. Цього разу звучить впевненіше. Висуваю наступне припущення. Тобто, ти, скоріше за все, не набагато старший чи молодший? Стук. Старший? Стук. Наскільки? Рік? Стук-стук. 2? Стук. Отож, йомусь десь 17. Цікаво. Ти вчишся в школі? Стук. В моїй? А тут лунає тиша. Не хочеш казати? Стук. Зрозуміло. Раз не говориш, значить у моїй.
Стук-стук. І от як це розуміти? Ну, та й нехай, цікавить інше. Як тебе звати? Тиша. Зробімо так. Я буду перераховувати чоловічі імена, а ти стукнеш, коли почуєш своє. Стук. І ти чесно зізнаєшся, якщо я вгадаю? Стук. От і добре. Тоді починаю. Юрко, Вова, Вадим, Демко, Богдан, Андрій, Віталій, Влад, Стас, Назар, Роман, Сашко, Арсен, Євген, Ярослав, Артем, Віктор. Перераховую усі імена своїх однокласників, проте все в молоко. Починаю згадувати найдивовижніші імена, але вгадати мені так і не вдаюся. Все, я більше не знаю. Наступного разу підготуюся краще. Стук. Як мене звати, ти знаєш? Цього разу стук звучить так упевнено, ніби говорить само собою. Ну, я, власне, майже і не сумнівалася. Наступного дня я вигадую схему, за якою сподіваюся дізнатися його ім'я. Пропоную полегшити мені завдання. Я буду називати букви по алфавіту, а ти стукнеш на тій, з якої починається твоє ім'я. Домовилися? Стук. Довго перераховувати не довелося. Стукіт пролунав на букві «Д». Добре. Пригадати б тепер, які імена я знаю на цю букву. Дмитро, Данило, Дем'ян. Так, пам'ятаю, що минулого разу називали його, але раптом... Хоча чуда не сталося, у слухавці досі тиша. Давід, Дамір, Даніель, Демид. У мене вже відсутні припущення, тож вигадую зовсім фантастичні варіанти. А на тому кінці тиша. Ну, не знаю я. А разом з вигуком до голови приходить ще одне, зовсім очевидне. Денис? І нарешті лунає такий довгоочікуваний стук. Мамцю, це було так просто. Денис! Тебе звати Денис. Веселюся я і чую фиркання зі слухавки. Коротенький звук, але він змушує мене осіктися і завмерти. То ти можеш видавати звуки? Стук. Але зі мною не говориш. Стук. Це і не питання було по своїй суті, а констатація факту, але він своїм стукотом мені ще й підтвердив це. Але чому ж? Невже тобі самому не хочеться поспілкуватися зі мною? Стук-стук. Це означає «хочеться»? Стук. Тоді чому ж не говориш? І така передбачувана тиша у відповідь. В такому або подібному річищі ми спілкуємося ще день чи два. Я потроху дізнаюся, що він вчиться в 11 класі, полюбляє настільні ігри. Його улюблений колір – салатовий, а улюблені гурти – Рамштайн та Тартак. Останнього і я обожнюю. Можете уявити, з якими потугами мені даються всі ці відповіді. Про себе ж принципово нічого не розповідаю. Він же не питає. А потім мені починає набридати цей театр одного актора. Ну, посудіть самі. Постійно вигадувати якісь запитання, відповіді на які повинні стати так чи ні, а у відповідь чути тільки стукіт. Хай би він мав труднощі з мовленням, але ж стверджує, що ні. Стукає принаймні. Кому хочеш, набридне. Тому під час чергової розмови висуваю ультиматум. Або ти подаєш голос, або я кидаю слухавку. Стук-стук. Це ні, не подам. Стук. Ну, тоді до побачення. Без зайвого жалю кладу слухавку на важелі, та від телефону відходити не поспішаю. Як я й думала, за мить лунає новий дзвінок. Ну, що тобі? Приречено зітхаю я в слухавку. Але звідти гучить здивований мамин голос. Вона зачудовується моїм інтонаціям, я брешу, що то подружка дістала. Мама, здається, вірить, дає мені завдання по дому і від'єднується. Але не встигаю я опустити слухавку, як телефон знову озивається. І цього разу там все ж Денис, який підтверджує свою присутність стукотом. Ну що тобі знову? Стук. Я не буду розмовляти з дятлом. Або ти говориш, або я кладу слухавку. Стук-стук. Що ні? Мені вже набридло, зрозумів? Стук. Добре, отож, з тобою ще не все втрачено. Стук. Що ти стукаєш? Або говори, або папа. Стук-стук. Ой, набрид уже.
Кидаю слухавку і вперто ігнорую наступні дзвінки. А потім взагалі у перервах між ними набираю подружку і запрошую гуляти. Цього разу проблема вирішена. Наступного дня слухавку я все ж беру, бо вчора отримала по шапці від мами, яка не могла дозвонитися додому з черговим завданням, і пояснення, що я гуляла, не знаходить у неї розуміння. Всі мізки розтратиш зі своїми гульками. Ти ще пам'ятаєш, що в тебе екзамени? Звісно ж, я пам'ятаю, але яким би чином я до них готувалася, якби прибирала у хаті чи складала речі? Пояснити щось навіть не намагаюся. Мама ніколи не слухає доводів розуму. Але, як і казала, слухавку беру. Там знову Денис. Знай, стукотить собі. Тобі самому не набридло? Я не буду з тобою розмовляти. Все. Не встигаю віднести слухавку від уха, як звідти лунає здавлене «ні». Я аж здригаюся від несподіванки. Що? Ти справді щось сказав? Стук. Та хай йому грець. Знову стукіт? Та ти дістав уже. Чекай. Тепер уже цілком розбірливий вигук, сказаний низьким голосом. Ну, скептично відгукуюся я, уже націлена на те, що якщо знову почую стукіт, то без вагань натисну на важіль, навіть слухавку відносити від уха не стану. Але ні, звідтіля знову лунає голос. Вибач. Отак краще. Чому одразу не почав говорити? Бо я соромився. У мене негарний голос. Тю, голос як голос. І справді не бачу в ньому нічого негарного, низькуватий то що. Не слухай, якщо тобі не подобається, додаю зі смішком. Не слухати, що кажу? Теж сміючись, запитує Денис. Порада супер. Але мене вже мало цікавить, що йому сподобалася моя пропозиція. Натомість я запитую. Так, а тепер зізнавайся, звідки ти взяв мій номер? Так у довіднику ж є, ніби самозрозуміло відповідає він. Для цього треба знати не лише моє ім'я, а й прізвище. А ще хоча б ініціали моєї мами, на яку цей телефон і зареєстровано, бо наше прізвище доволі популярне і точно не єдине у цьому довіднику. То звідки? Дали. Хто, не скажу. Знайшов, бо хотів з тобою познайомитися. Навіщо? Підозрілість у мені зростає з кожною його фразою. От не вірю я, що настільки приваблива, що можу аж так зацікавити нормального хлопця, щоб він вдавався аж до таких витончених методів знайомства. Нормального, так? От у мене і виникають підозри, що щось там не так. Бо ти мені сподобалася. І я? Серед тисячі інших дівчат у нашому місті? Так. Чим же? Ну, він осікається, підтверджуючи мої підозри, що не все там чисто. Що ну? Ти симпатична, зрештою видає він. Звучить так, ніби він це щойно придумав. Його точно не бентежить моя зовнішність. І весела, додає він вже не так упевнено. Як і більшість дівчат, чим я відрізняюсь від інших? На це йому нічого відповісти, а я ще більше стверджуюся в думці, що він неспроста до мене причепився. Тільки як дізнатися, що йому потрібно? Добре, ти стверджував, що ти не з моєї школи. Вирішую з'ясувати іншу необхідну інформацію. Я цього не говорив. Так, ти стукав, я пам'ятаю. Але я цього й не стукав. Тобто все ж з моєї? І цього я теж не казав. Але в якій школі я вчуся, ти знаєш. Знаю. Від його упевненої відповіді мороз біжить попід шкірою. Звідки? Хоч як я не стримуюся, та у моєму голосі все частіше просковзують істеричні нотки. Де ти взагалі мене знайшов? Бачив пару разів. Де? На клітці. Кліткою у нас у місті називають доволі велику квадратну відкриту площинку зі сценою, огорожену кованим парканом. Саме тому і клітка. Яка колись була літнім театром, а зараз із травня по вересень, коли ночі більш-менш теплі, по вечорах використовувалася як майданчик для дискотеки, де збиралися підлітки та до опівночі тусувалися, танцювали, знайомилися, утворювали пари, сварилися і товкли морди. Так от, маючи сувору маму і не менш сувору бабусю, я, на відміну від моїх ровесників, дехто з яких ходив туди ще з 12 років,
була на клітці всього 2 рази. Цього року у травні, бо до того я ще була мала у розумінні моїх рідних, а потім і справді готувалася до іспитів, тому і відклала походи. І це ж виходить, що він обидва рази бачив мене там, слідкував, і тут блискавкою спалахує нове поки що для нас слово «сталкер». Людина, яка переслідує когось, нав'язує себе, домагається, психологічно тисне. Нещодавно на цю тему з нами проводили бесіду студенти педагогічного училища, попереджали остерігатися таких людей. Ми тоді тільки поржали, сумніваючись, що у нашому тихому містечку таке взагалі можливо. Тепер же все те почуте вимальовує цілком однозначну картинку. Знає мій номер, знає, де я навчаюся, бачив мене обидва рази на дискотеці. Що далі? Руки починають дрижати, серце калатає, як навіжене, і я просто кидаю слухавку, наче то отруйна змія. Відскакую від телефону і з жахом чекаю, коли він почне знову дзвонити. Та дзвінок все одно лунає надто несподівано для мене, змушуючи скрикнути і іще далі відскочити від телефону. Завдяки цьому ривку я боляче б'юся об одвірок спиною, проте до тями мене це не приводить. Я досі дрижу від емоцій та страху. Вечірня прогулянка з подружкою перетворюється на фільм жахів. Я осихаюся кожної тіні, постійно оглядаюся, намагаючись побачити переслідувача, прислухаюся до будь-якого шурхоту і завмираю, придушуючи в собі полохливу мишу, яка так і поривається заховатися у шпарину. Всюди мені ввижаються підозрілі особистості, я лякаюся будь-яких чоловіків, намагаюся відскочити від перехожих якнайдалі. Давно знайомі зарості чагарників, повз які ми проходимо щодня, і які в дитинстві обнишпорили до останньої гілочки, тепер видаються розсадником чогось невідомого, а від того на мене находить іще більший страх. Від пропозиції погуляти у темному парку у мене жишки трусяться, а ідея пройтися вузенькими вуличками змушує тіло пройнятися циганським потом. Та навіть частину проспекту, яку не освітлюють ліхтарі, я намагаюся пробігти якнайшвидше, бо там теж мені ввижається переслідувач, і я полохаюся найменшого коливання гілок дерев, якими рясно обсаджені наші вулиці. У шелесті листя мені вчуваються чиїсь голоси, і постійно я ловлю на собі чийсь погляд, хоча вулиця майже безлюдна у такий час. І всюди мені ввижається невідомий Денис, який слідкує за мною. Звідки? Де він причаївся? Може, саме зараз обходить з іншого боку широкий стовбур старезного дуба, який росте обіч тротуару? Чи ховається в тіні поміж 2 тісно прибудованими одна до одної будівлями, магазину, який у цій порі вже зачинений, та житлового будинку? Там якраз є шпарина, у яку зможе пролізти юнак. А тут взагалі закинута хата, паркан коло якої зіяє дірками від прогнилих дощок. Гарне місце, щоб сховатися і спостерігати. Чи вискочити з ближнього підворіття, чи зупинити автівку просто коло тротуару та затягнути мене всередину. Варіанти у моїй розбурханій уяві сиплються як з рогу достатку, змушуючи мене страшитися власної тіні. Звісно ж, подружка помічає мою нетипову поведінку, ще намагається щось випитати, та я німа як риба. Боюся накликати біду, якщо буду говорити про неї вголос. Але ні про що інше я вже говорити не здатна. Думки крутяться навколо одного й того ж. Як довго він за мною спостерігає? Навіщо я йому потрібна? Що він зробить тепер, коли я відмовилася з ним спілкуватися? Прогулянка очікувано не вдається. Тож скоро я на тремтливих ногах ховаюся до власного під'їзду, але й там ще не знаходжу спокою. Лише тільки коли за мною зачиняються двері квартири, я можу видихнути. Навіть по видному, коли я наступного дня йду до школи на консультацію до екзамену, мене не відпускає тривога. У кожному перехожому, від малого до старого, я намагаюся розгледіти Дениса. Зрозуміти, чи то часом не він йде за мною, чи їде в автівці поряд. Я вже не вірю нічому сказаному ним. Він точно може виявитися ким завгодно. І від цього усвідомлення волосся стає сторч. Будь-хто з численних перехожих може виявитися моїм сталкером.
От, наприклад, заклопотаний чоловік на пішохідному переході. А що, як зараз він тільки вдає відстороненість, а вже наступної миті схопить мене і що? Вулиця повна людей, невже він наважиться щось мені зробити? Моя фантазія безсила у пошуках відповіді на це запитання. Та тільки моїй параної, яка за останню добу розквітла махровим квітом, начхати на всі розумні умовиводи, вона шукає сталкера у кожному перехожому. От, наприклад, отой чоловік, що начепив на себе кепку, а зверху ще й капюшон натягнув, він точно ховає своє обличчя. А навіщо йому це робити, якщо він законослухняний громадянин? Точно, щоб його не впізнали можливі свідки. Далі від лиха переходжу на іншу сторону вулиці, щоб тільки не зіткнутися з тим підозрілим типом. Але тут натикаюся на відвертого безхатька, який з беззубою усмішкою тягне до мене брудну руку, і сахаюся вже від нього. І навіть думки не виникає, а де він візьме телефон, щоб мені дзвонити. До школи дістаюся вся вкрита холодним потом, хоч на дворі панує спека. У рідних стінах тривога все одно не відпускає, бо сталкер знає, де я навчаюся, тож може бути ким завгодно. Он хоч одним із тих 11-класників, які доріють в іншому кінці просторого коридору. Чи то все ж хтось із моїх однокласників? З підозрою позираю на них, намагаюся вловити хоч натяк. Он Віталій якось нетипово дивиться, а коли я ловлю його погляд, то він свій ховає. То це його витівки? Та в цю мить до нього підходить Сашко, щось питає, а той відповідає йому дзвінким голосом. Зовсім не таким, який був у Дениса. Це відкриття змушує хоч трохи увімкнути логіку і усвідомити, що серед знайомих мені хлопців нікого з таким голосом, як у Дениса, немає. Але й полегшення цей висновок мені не приносить. Отже, це точно якийсь незнайомець, і це ще гірше, бо від своїх людей я хоч приблизно знала, що очікувати, а чужа людина зовсім непередбачувана. І від розуміння цього душа завмирає, а поза спиною сипле морозом. Яка там алгебра? Яка геометрія? У мене в думках лише як дістатися додому без пригод, ще й завтра йти на іспит. Вдома мене зустрічає благословенна тиша і самотність. Тільки тут я можу полегшено видихнути і розслабитись, і навіть трохи посміятися над своїми страхами. Ну, жила ж я якось до цього всього, і ніхто мене не чіпав, спостерігав за мною на віддалі та й по всьому. То, може, і надалі так буде. Роззуваюся, нахиляюся, аби запхати босоніжку у тумбочку, і тут лунає телефонний дзвінок. Душа провалюється в п'ятки, а я від несподіванки намагаюся швидко розпрямитися і боляче б'юся об поличку. Та зривається з кронштейнів і підлітає вгору. Довкруги розсипаються косметичні засоби, а полиця влучає просто в дзеркало над нею, яке б'ється на друзки і розлітається по передпокою, вкриваючи той нерівномірним килимом гострих склянок. Я завмираю у напіврозігнутому положенні та з жахом дивлюся на те, що я накоїла. З найбільшого уламка у мене під ногами на мене дивляться мої великі наполохані очі. А потім на них падає величезна капля крові. І своїми рясними бризками спотворює зображення, вимальовуючи в ньому якусь закривавлену потвору, від якої я не можу відвести погляду. А той монстр у відображенні раптом кривиться, поводить головою, показуючи свою пащу із багряними зубами, і видає пронизливий ультразвук, який впивається в мої барабанні перетинки. Я зажмурююся, закриваю руками вуха, але тихішим звук майже не стає. І я з подивом усвідомлюю, що то верещу я сама. Різко обриваю крики і завмираю у благосній тиші, у якій все ще лунає телефонний дзвінок. Розумію, що то свого власного відображення, заляпаного кров'ю, я злякалася і стає трохи легше. От вже перелякана навіки, точно скоро власної тіні боятимуся. А звідки кров? З розрізаного уламками лоба. Я бачу це, коли обережно крізь склянки пробираюся до ванни та до цілого люстерка. Там мене теж зустрічає закривавлене чудовисько, бо кров встигла залити півобличчя, та я лише знервовано сміюся, розуміючи, що завчора і сьогодні своїми страхами ледь не загнала себе в могилу. Телефон все ще дзеленчить.
Вмиваю кров, яка вже встигла заляпати улюблену футболку, обробляю рану, треба ж, невеличка, а стільки крові, пластир на лоба і прибирати накоєне. І чекати розправи від мами, яка мене точно по голівці не погладить за розбите дзеркало. Отже, халепа, як же викрутитися, щоб отримати якнайлояльнішу кару? За переживаннями про покарання навіть страхи відступили. От що значить правильно розставлені пріоритети. Сталкер хто знаде, а розлючена мама реальніше нікуди. А телефон продовжує дзвонити. Та навіть якби я наважилася підійти до нього, чого робити я не буду ні в якому разі, то все одно шлях стеляють гострі друзки, які необхідно вибрати з килима до однієї. Чим я, власне, займаюся, коли до квартири заходить мама. «Ти чому слухавку не береш?» – питає вона з порогу. А потім бачить, що саме я роблю, і сахається. «Ти розбила дзеркало?» «Так, мамо, вибач, я ненавмисне». «Та кать з ним, з тим дзеркалом, ти хоч не поранилася?» Я здивовано підіймаю голову, а вона вигукує. «Лоба порізала, там хоч не глибока рана, шити не треба». Замить я опиняюся у її обіймах. Її беззаперечна підтримка дозволяє видихнути, розслабитися і забути про всі свої страхи. І чому я боюся того сталкера? Та хай тільки рипнеться, я ж і огріти можу, не тендітна квіточка зі зростом 183 сантиметри. І я справді вже майже забуваю про свого переслідувача, коли відбувається та вище згадана ситуація з бабусею. Він не телефонує уже якийсь час. Я встигаю скласти 2 іспити з 5 і знову поринаю з головою у навчання. Тому й так вільно беру слухавку, бо очікую, що то хтось із однокласників проситиме або словник, або наступний іспит, диктант, або сісти разом, щоб списати. Тому й жахаюся, коли чую аж надто знайомий стукіт. Але цього разу слухавку не кидаю. Набираюся сміливості все ж сказати Денисові все, що думаю. «Припини мені телефонувати, чуєш? І припини переслідувати. Я не хочу тебе знати». Деякий час у слухавці тиша. А потім сумний голос. «Так, я тебе чую. І більше не чіпатиму. Вибач». І гудки, що свідчить про розірваний зв'язок. Це вперше, коли він поклав слухавку, і така подія трохи вибиває мене з колії, бо я очікувала, що він буде мене вмовляти, та хоч слово скаже, але ні, лише ритмічні гудки. І саме через це я беззаперечно вірю сказаному Денисом. Він і справді не буде більше мене переслідувати. Нарешті я можу видихнути спокійно і не турбуватися про цього сталкера. Та тільки чому туга так крає серце? На цьому закінчується реальна історія автора. Той хлопець і справді більше їй не телефонував, і вона досі не знає, хто то був, звідки він узявся і чого від неї хотів. Ну а ми повертаємось до історії наших героїв. Останній іспит – ненависна біологія. І все, цілісіньке літо свободи. Прийшли раніше, тож тепер чекаємо, коли прийде вчитель і розпочнуться тортури. Але все одно настрій піднесений. Щебечемо, ділимося планами, обіцяємо зустрітися. Неподалік від нас зграє 11-класників, у яких сьогодні теж іспит. Але ми мало звертаємо на них увагу. Допоки посеред шкільного коридору не лунає крик. «Денисе, ти шпори написав? Дай покористуватися!» І доволі знайомий голос відповідає. «Йди до біса, Максиме, не треба було вчора до півночі футбол гасати, я нічого тобі не дам». Я перериваю розмову з дівчатами, оглядаюся і в усі очі вишуковую у натовпі того мовця, а серце в цю мить калатає, як навіжене, десь в області шиї. Неподалік метрів за 5 від мене, коло вікна, стоїть купка хлопців з 11-го Б. Якраз напроти мене високий блондин у бабусиних окулярах, і я розумію, що то саме він щойно говорив, бо інший хлопець штовхає його у плече зі словами «Та не будь жлобом, Дене!» Отже, і справді Денис. Ми зустрічаємося поглядами і завмираємо. Я не знаю, що казати і що робити, бо мій сталкер виявився надто звичайним, простим хлопцем, яких безліч довкола і які зовсім не привертають увагу.
В душі на мить навіть поселяється розчарування, що він виявився таким пересічним, та його тут же витісняє полегшення, бо тепер я знаю, хто саме мені телефонував, і від того стає значно легше на душі. Всі страхи остаточно розвіюються. Денис, не відводячи погляду, мовчки лізе в сумку і віддає купу папірців тому, хто до нього чіплявся. Зграйка хлопців тут же десь зникає. Мої дівчата скубуть мене. Ми до класу, ти йдеш? А я й не помітила, що прийшов учитель і відімкнув класну кімнату, підготовану вчора до іспиту. Ні, принаймні не зараз. На мить відвертаюся, а потім знову ловлю погляд хлопця. Він нерішуче мнеться, не наважуючись підійти. Тому доводиться красномовно підіймати брову, спонукаючи його до дій. Йому доходить, бо він, закусивши нижню губу, все ж зрушає з місця. Йде впевнено, що дуже імпонує мені. Зупиняється не зовсім поряд, трохи на відстані, так що його високий зріст, 190 не менше, не давить на мене і комфортно дивитися йому у які? Ага, карі очі. Караоке блондин. Цікаве і не дуже звичне поєднання, хоч за окулярами складно це помітити одразу. «Привіт», – вимовляє він і ледь помітно усміхається. «Отже, це ти?» – констатую факт. Він же тільки розводить руками. «Рада знайомству», – видаю на автоматі. «Справді?» – єхидна посмішка навдивовижу йому пасує. «Справді?» – не менш єхидно відповідаю йому. «Бо тепер знаю, хто ти, тож не лякатимуся кожної тіні». Очі хлопця нажахано розширюються. «Що, думав, раз ти весь такий позитивний, то це й через телефон видно?» «Ти справді боялася мене?» «Боялася», – коротко відповідаю йому. «Вибач, я й подумати не міг». «А вже ж не міг, та для чого ти все це затіяв?» «Бо ти справді мені сподобалася. Може, ти цього й не пам'ятаєш, але я помітив тебе, коли взимку ти на всю пару летіла коридором і знесла мене з ніг, і в прямому, і в переносному сенсі». Щось таке спливає у моїй пам'яті, та все ж я не можу пригадати достеменно, з ким саме тоді зіштовхнулася. Хтось зі старшокласників, одягнений у шапку та куртку. Хто їх розбере, вони ж всі однакові. А Денис продовжує. «От тоді я тебе і запримітив. І закохався по вуха. Телефон твій роздобув у твоїх хлопців, та ти виглядала такою неприступною, що я ніяк не міг наважитися до тебе підійти. Та й взагалі я ж ботанік, тому і вигадав такий ідіотський спосіб познайомитися, але в жодному разі не хотів тебе налякати. Та я вже зрозуміла». Нервово сміюся, а сама придивляюся до щирого відвертого хлопчини. І розумію, що він мені імпонує, і я б спробувала з ним. А власне, що я втрачаю? Після іспиту на цьому ж місці. Денис розпливається в радісній усмішці. Його очі під окулярами сяють, мов діаманти. Я ж і досі розіграю неприступну, хоча щаслива усмішка заповзає на моє обличчя, коли я заходжу до класу. Ось такий фінал у цієї історії. Ну а в мене до вас новина. Відтепер можна слухати оповідання раніше та без реклам, ставши спонсором каналу. І лише за 35 гривень на місяць ви можете отримати такі переваги та таким способом віддячити мені за роботу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарі, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша Пташка.